Бійці 65-ї бригади Збройних сил України розбили окупантів під час спроби штурму на Запоріжжі. Відео бойової роботи українських військових було опубліковано у соцмережах бригади. Генштаб Збройних сил України у ранковому зведенні в суботу, 4 лютого 2024 року, повідомляв про відбиття спроб штурму росіян біля населеного пункту Роботине та західніше вербового у Запорізькій області. На опублікованому відео. Посилання, на яке в описі до відео видно, як група піхоти росіян готувалася до штурму українських позицій. При спробі висунутися зі своїх траншей росіяни були виявлені розвідувальним безпілотником. Українська артилерія та міномети відкрили вогонь по окупантах, змусивши їх сховатися в укриття. Оператори українських дронів зі скидами та дронами камікадзе знищували російську піхоту. Частина з якої намагалася сховатися серед двох раніше знищених танків агресора.